Вітаю в ефірі телепрограма «Шах і мат». З вами Тетяна Кондрашевська. Сьогодні ми поговоримо про екологічний аспект енергетичного сектору України. В нашій студії голова громадської організації «Сейв Дніпро» та співзасновниця єдиного в Україні екологічного чат-бота «Сейв Екобот» Ірина Черниш. Ірина Черниш – голова ГО «Сейв Дніпро» та співзасновниця єдиного в Україні екологічного чат-бота «Сейв Екобот». Закінчила Дніпропетровський національний університет за спеціальностями соціолог та фінанси. Отримала сертифікат підвищення кваліфікації Національного авіаційного університету за дисципліною «Екологічне право». Авторка проєктів «Екоедженда». Отримала нагороди за екологічну трансформацію «Еко-Оскар-2018» від журналу «Екологія підприємства» та «Берегиня довкілля-2020». Переможниця Open Data Leader Award за найвищі особисті заслуги у розвитку відкритих даних на Open Data Forum 2019. Має сина. Улюблена страва – баклажани-гриль. Хобі – декорування стабілізованим мохом. Ірино, вітаю вас в нашій студії. Вітаю, Тетяна. Останнім часом ми всі спостерігаємо в Україні за аварійними якимось відключеннями чи зупинками енергоблоків ТЕС. І от, наприклад, буквально тиждень тому відбулося аварійне відключення саме Запорізької ТЕС, яка знаходиться в Енергодарі, і саме там було, мабуть, кілька годин або деякий час не було світла, не було води там саме в Енергодарі та в тих містах, які поблизу знаходяться. Взагалі, що коїться з енергетичним сектором в Україні? Що за ситуація така? Що думати взагалі людям? Ну, насправді ситуація достатньо передбачувана, тому що те, що відбувалося останній рік, а саме переміщення основних потужностей в об'єднаній енергетичній системі з атомного сектору на вугільну генерацію, власне, на ту, яка є більше балансуючою в системі, та, яка має компенсувати піки споживання в системі, в нас так сталося, що поганий менеджмент, власне, енергетичного сектору в секторі атомної енергетики призвів до того, що вчасно не виводилися з ремонтів ті енергоблоки, які мали забезпечувати велику кількість потужностей. І, власне, ця частина перемістилася на вугільний сектор, який є дуже-дуже сильно зношений. Власне, якщо говорити мовою цифр, то абсолютно всі енергетичні блоки вугільної генерації в Україні вже перевалили за межу проєктного паркового ресурсу в 200 тисяч годин. Абсолютно всі. Ну, наприклад, наші 7 та 8 енергоблоки, які на нашій Придніпровській ТЕС, вони взагалі є лідерками і досягли майже 400 тисяч годин. А що це значить? Проєктний парковий ресурс – це межа, коли блоки можуть працювати в нормальному, безаварійному режимі. І ми щодня бачимо відключення блоків різних станцій в зв'язку з аварійними ремонтами. І це дуже небезпечна тенденція, тому що може статися те, що ми бачимо зараз. Чи є, наприклад, зараз є сенс там якісь фільтри, якісь ремонти? Це вже не допомагає, я так розумію, коли ось ця кількість годин пройшла, то вже що робити? Насправді, що взагалі в гарному прикладі треба було б робити саме? В гарному прикладі в країні ми маємо визначитися, що ми робимо взагалі з енергетичним сектором. Тому що сьогоднішня наша енергетична стратегія України, яка прописана до 35-го року, вона є неактуальна. Її не виконують. Власне, національний план по скороченню викидів від великих спалювальних установок, який має на меті досягнення вимог відповідної директиви ЄС по зниженню викидів шкідливих речовин від таких установок, він так само не виконується і передбачений цією енергетичною стратегією. Нової енергетичної стратегії Міністерство енергетики все ніяк не напише, і тобто немає розуміння, чи буде працювати далі вугільний сектор, скільки він буде працювати. Чи буде скорочуватися, чи буде скорочуватися, яка частка буде припадати на які джерела, відновлювальні джерела, атомну генерацію чи вугільну. І країна просто живе таким невпорядкованим
впорядкованим процесом, да, процедурою, коли ми просто за оці пікові навантаження там перекидуємо на якісь блоки і компенсуємо дефіцит в системі. Ну і, власне, відбувається те, що відбувається. Тож, країна має визначитися, що ми далі робимо. На якому етапі взагалі ось ця стратегія саме зараз? Щось роблять в міністерстві взагалі? Це насправді питання номер один. Ми проводимо вже неодноразово на різних майданчиках обговорення те, що національний план, власне, НПСВ, да, національний план по скороченню викидів, не виконується. І це питання, воно взагалі є головним, яке там проговорюється. То що з енергетичною стратегією? І Міністерство енергетики постійно говорить, ми її розробляємо. Скоро, але... Чи є якісь терміни? Чи вони визначені? На жаль, жодних термінів за чутками це буде не раніше кінця року, але ми нічого зараз прогнозувати не можемо, тому що нас немає конкретних даних з цього приводу. Скажіть, цей національний план по скороченню викидів від великих спалювальних установок. Я знаю, що ви були ініціаторами, так, Сейв Дніпро, ініціаторами того, ось цих обговорень, комісій, які проходять, і там, де ви саме з громадськими організаціями разом спілкуєтесь і намагаєтесь, так би мовити, якось, не знаю, подіяти на те, щоб скоріше розроблялися ось ці плани, стратегії, все інше. Насправді, нам доводиться сьогодні актуалізувати цю тему. Що таке національний план? Це, власне, механізм, який розробила країна для того, аби поетапно досягти вимог директиви ЄС 2010-75, яка регламентує обсяги викидів сполук сірки, азоту та твердих часток від саме таких великих спалювальних установок, якими є ТЕС і ТЕЦ. Оскільки ми, як європейські країни, не змогли досягти його так само швидко, як передбачено директивою, секретаріат Європейського співтовариства погодив нам отакий гнучкий інструмент, який відтерміновує нам досягнення цих показників. І саме це називається НПСВ – Національний план по скороченню викидів. Проблема в тому, що ми дуже довго його розробляли. Там є перелік усіх установок, які одні з яких мають досягти цих показників, встановивши обладнання очисне, а інші мають вивитись з експлуатації як такі, які не є доцільно екологізувати, тому що вони достатньо старі, затрати на них будуть дуже високими, тому це недоцільно. В нас є чіткі строки впровадження такого обладнання, але починаючи з 2017 року, як цей національний план був прийнятий, країна абсолютно нічого не зробила для того, аби власники установок почали впроваджувати це обладнання, впроваджувати ці заходи. І ми, як громадський сектор, звичайно, цим дуже-дуже турбуємо, це нас турбує, тому що, власне, якщо ми бачимо по Придніпровській ТЕС, що завдяки зусиллям громадськості ми досягли якісь обов'язки встановлювати перші там електрофільтри, то щодо сіркоочистки, азотоочистки взагалі не йде мова, тому що є національний план. Але воно будується на за один день. І потрібні інвестиційні плани підприємств, потрібно час на побудову такого обладнання і так далі. Але, на жаль, це не відбувається не тільки на Придніпровській ТЕС, але й на всіх ТЕС України. І головне, що говорить бізнес, у нас на це немає коштів, тому що це дуже дорого. Але ситуація в тому, і це ми наголошуємо на кожному з заходів, про які ви згадували, наприклад, вчора це була нарада в Міністерстві захисту довкілля, де були всі стейкхолдери і Міністерство енергетики, і власники установок, і Комітет екологічної політики, енергетичної, і так далі. І головне, на чому ми наголошуємо, це те, що коли станції придбавались у приватну власність у 2012 році, одним з головних саме екологічних зобов'язань було те, що власники установок, починаючи з 2015 року, мають впроваджувати заходи по зменшенню викидів сірки,
азоту і твердих часток, як це передбачено. Це вже обговорювали договором, ще тоді, абсолютно, ще до розроблення НПСВ, коли вони купували їх за низькою вартістю, країна поклала на них таке зобов'язання. Ви їх берете, ви берете їх, звичайно, нижче за ринкову ціну, але ви зобов'язуєтеся вкласти, інвестувати в це обладнання. На жаль, власники майже там 75% всієї вугільної генерації корпорація ДТЕК про це сьогодні не говорить. І окрім цього, в нас є ще Донбасенерго і Центренерго, як власне Центренерго частково власність країни, ну не частково, а майже повністю. І вони всі говорять про те, що країна зобов'язана виділити кошти. По їх розрахункам це приблизно 4,5 мільярди євро. Але тут ми повертаємось до початку нашої розмови. А що ми плануємо робити з цією генерацією? Ну, тобто, зараз інвестувати, ну, будь-які кошти, залучені, власні, неважливо, інвестувати кошти такі великі в це обладнання для того, аби там за 10-15 років виводити з експлуатації, ну, це абсолютно недоцільно. Можливо, доцільно змінювати на більш чисті технології, на більше залучати альтернативні джерела енергії. А для цього ми маємо розпочати чесний діалог, якого на сьогоднішній день на жодній з цих майданчиків, на жаль, немає. Да? Всі говорять про проблеми, але ніхто не говорить про реальний початок їх вирішення. На жаль, така ситуація. Да. Будемо чекати стратегії. А знаю, що на комітетських слуханнях до вас приєднувався онлайн Торстен Велерт, міністр радник представництва ЄС в Україні. Що взагалі думають представники міжнародних організацій, да, міжнародні спостерігачі? Ми дуже вдячні за те, що саме європейська сторона долучилася, тому що, власне, звичайно, головним бенефіціаром виконання НПСВ є народ України, тому що ми отримуємо чисте повітря. Але зобов'язання в нас є також перед європейською стороною. І, власне, коли ми приєднувалися до договору про приєднання до енергетичного співтовариства, ми взяли ці зобов'язання і маємо їх виконувати, як і інші країни, які є учасницями цього співтовариства. Власне, пан Торстен і пан Вайда, які є представником секретаріату, говорять, в принципі, одні ті самі речі. По-перше, національний план по скороченню викидів неможливо змінити, тому що немає такого механізму. Тому що національний план, він не тільки приймається в державі, він затверджується Радою співтовариства. І немає такого механізму, який би дозволив, правового саме, який би дозволив внести ці зміни. По-друге, країна дійсно має прийняти енергетичну стратегію, зрозуміти і дати чесну відповідь, що вона планує робити з вугільною генерацією. І по-третє, всі представники говорять про те, що використовувати, експлуатувати найбільш брудніші, найбільш старіші енергетичні установки є недоцільно. І вкладати величезні кошти в екологізацію найбільш старих зношених потужностей просто є небезпечним і економічно недоцільним. Да? Тому що навіть якщо ми сьогодні екологізуємо ці установки, то це обладнання, яке вже майже два рази зносилося. Да? І воно постійно буде знаходитись в аварійних, ну, стикатися з аварійними проблемами. Тому, можливо, Україні варто почати говорити про якісь альтернативні маневрові потужності, які ми маємо будувати в своїй країні. Вони будуть більш чистими, вони будуть відповідати директиві, і вони будуть безпечними, в тому числі не тільки для екологічної безпеки, да, для країни, а й для енергетичної безпеки. Тому що постійна ситуація, коли ми маємо в зв'язку з дефіцитом електричної енергії купувати в тому числі російську електроенергію через Білорусь, це, ну, звичайно, абсолютно є недопустимим для нашої країни. Тобто значно краще вже інвестувати в нове, мабуть, так, ефективніше. І... Да, але для цього, якщо ми про це говоримо, ми маємо прорахувати, скільки часу нам потрібно на побудову, залучити міжнародних, зовнішніх або внутрішніх інвесторів. Зрозуміти, що ось цей період ми будемо ж теж жити, і ми не маємо дихати тим повітрям, яке є сьогодні, да, забруднене. Ми маємо встановити хоча б електричні фільтри,
які, ось, як, наприклад, на Придніпровській ТЕС були, для того, аби знизити хоча б викиди дрібнодисперсного пилу, тому що він є найбільш небезпечним забруднювачем наших міст. І сьогодні робота енергетичного сектору без такого очисного обладнання є просто абсолютно неможливою, ну, і несправедливою по відношенню до українців і, власне, до країни. Тому що, як порахували наші міжнародні партнери, Україна втрачає до 6% ВВП країни в зв'язку з наслідками впливу на здоров'я громадян. 6% ВВП – це колосальні кошти. Ну, колосальні кошти. І, звичайно, відтерміновуючи такі заходи, як екологізація установок, ми просто втрачаємо живі кошти, ресурси людські і, ну, здоров'я нації. Так, але інвестори для того, щоб побудувати нові якісь підприємства, якісь енергетичні, так, підприємства, то інвестори не прийдуть, поки немає плану стратегії. Так, поки країна не почне зрозуміло давати сигнали. І знову повертаємося туди. Да, сигнали. Ну, тобто енергетична стратегія – це ж сигнал для інвестора. Ми плануємо розвивати ось цей напрямок або ось цей. Да? І, власне, звичайно, ми шукаємо інвесторів, які будуть його реалізовувати. Ну, на сьогодні, не маючи плану дій, ну, хто буде заходити, да? Нащо? Ну, це неможливо абсолютно. Чи якісь взагалі рекомендації, чи щось ви можете подавати як громадські організації і як працюють, ну, так би мовити, як спонукають розробити цей план швидше саме громадські екологічні організації України? Можливо, ви вже з кимось спілкувались, якось там, ну, я бачу, що ви проводите різні заходи, звісно, і там теж наголошуєте, але, можливо, якісь, ну, не знаю, листи, якісь петиції, що може зробити громадськість? Громадськість, насправді, в цьому питанні є головним рушієм, тому що ще 2 роки тому ми піднімали це питання, ну, взагалі, питання того, що потрібно почати реалізацію НПСВ на платформі громадської ради при Міндовкіллі. Ми так само робили перше обговорення. Тоді, взагалі, на слово НПСВ ніхто не рефлексував. Не було жодного, ну, насправді, широкого обговорення такого, де б були залучені, ну, така велика кількість людей. І, власне, коли ми дізналися про те, що робоча група має на наміри відтермінувати цей національний план, ми почали, першим ділом ми зробили звернення до екологічного комітету в Верховній Раді. Ми актуалізували цю проблему. Власне, комітет прийняв рішення проводити ці обговорення, да, в комітеті. Після цього, звичайно, була реакція Міністерства захисту довкілля, яке вчора проводило свою нараду. І таким чином ми залучаємо, як умога, більшу кількість учасників цієї проблеми до її вирішення. Ми, ну, на сьогоднішній день, якщо подивитися там в Гуглі, ввести національний план, ви побачите безліч просто матеріалів на цю тему. Ще 2 роки тому такої, там, чи 3 роки тому такої інформації не було. Ми, як громадськість, актуалізуємо це питання, підносимо його, звичайно, робимо звернення до міжнародної спільноти. Ми зібрали більше 30 громадських організацій, ми зібрали підписи і робимо звернення до представництва ЄС в Україні, до секретаріату енергетичного співтовариства, де обговорюємо наше бачення, викладаємо наше бачення, нашу стурбованість і просимо залучатися європейську сторону до цього питання, тому що, ну, не тільки ми, як країна, будемо страждати, тому що повітря не має кордонів. І забруднене повітря, наприклад, твердими частками, воно розноситься на сотні і тисячі кілометрів. І чистіше повітря для Європи, власне, заради якого і були розроблені ці директиви, де європейські, воно, ну, буде досягатися гірше. Тому громадськість тут, власне, є рушієм питання, і ми дуже сподіваємося, що надалі це питання буде тільки все більше і більше актуалізуватися, і ми, зрештою, досягнемо того, що питання буде вже вирішуватися конкретніше, да, і ми пропишемо чесні і зрозумілі правила гри для всіх учасників. Будемо на це сподіватися, про це. А, Ірино, скажіть, будь ласка, от бачила теж в Фейсбуці, що деякі народні депутати, так,
просять підтримати за основу проєкт про запобігання, зменшення та контроль промислового забруднення під номером 4167. Що це за законопроєкт, на якому він етапі розробки? І чи ви також долучались до створення його, чи рекомендацій? Це насправді надважливий проєкт, і він так само пов'язаний з цією темою, якою ми тільки що обговорювали. Це про екологізацію промисловості. Це про досягнення вимог тієї самої директиви 2010/75/ЄС, яка говорить про велику екологізацію усіх сфер промисловості в Україні, зрештою решт. Це про інтегрований дозвіл. Це коли підприємство не має, одне підприємство не має купу дозволів на різні типи забруднення. Повітря один орган видає, державний там забруднення вод інший орган і так далі. Ані вони всі не акумулюються між собою і не прораховуються цей кумулятивний вплив. Таким чином, по-перше, дуже важко контролювати, по-друге, дуже важко прорахувати дійсно увесь сукупний вплив підприємства на довкілля і, власне, на здоров'я громадян. І, по-друге, по-третє, цей закон про найкращі доступні технології для сфер виробництва і промисловості. Це про те, які вимоги яким вимогам мають відповідати підприємства енергетики, металургії, сільського господарства і так далі, хімічної промисловості, для того, аби мати можливість працювати в цій країні. Тому що на сьогоднішній день таких вимог Україна немає. Це все регулюється внутрішніми регламентами Міндовкілля. І, ну, як ми бачимо, неефективно. Та? Всі ми мешкаємо в промисловій частині України і бачимо наслідки такого нерегулювання. Тому ми, звичайно, абсолютно усіма руками за. Як будь-який проєкт закону, цей закон має свої недоліки, ми теж про це говоримо. Зокрема, ми говоримо про те, що всі установки, які будуть отримувати інтегрований дозвіл, тобто найбільші промислові забруднювачі, сьогодні вони називаються першої групи, а далі ті, які матимуть інтегрований дозвіл, вони мають встановлювати на свої основні джерела моніторинг викидів. Тому що на сьогоднішній день в Україні ніхто не знає дійсної картини, скільки і в якому об'ємі, і якої речовини викидає підприємство. Це все обраховується виключно вручну підприємством. Ці цифри подаються в статистику і до відповідних органів місцевої влади. Потім все це зводиться, і ми вважаємо, що саме стільки забруднюючих речовин виконали наша промисловість. Але насправді за ці цифри обраховується ще екологічний податок. І жодного разу в звітності підприємство не показувало, що викинуло більше, ніж йому дозволено, тому що далі штрафи. Хоча насправді, як воно там було, якщо як саме підприємство відповідає за ці звіти, то... Абсолютно, звичайно, говорити про те, що перевірити ці цифри, ну, по-перше, ніхто це не береться, по-друге, це просто абсолютно фізично неможливо. Тому ми наголошуємо, що в цьому законі, в рамковому законі, після нього будуть ще додаткові нормативні акти, мають бути визначені ось ця вимога, що моніторинг має бути встановлений. Промисловість дуже проти цього пункту, вони просто зносять його, як тільки хтось починає про це говорити. Але я розумію, що в комітеті депутати мають все-таки внести цей пункт. Інакше, на мій погляд, закон буде працювати дуже погано. Так, звісно, якщо немає контролю, то це, ну, зовсім неякісно. Ну, так. Як досягаються? Ірино, ще от нещодавно ви ділились та обмінювались досвідом серед жінок-лідерок в сфері чистих технологій під час подій «Жінки, які рухають чисті технології в Україні». У нас залишилось вже небагато часу, але розкажіть так коротенько, що це була за подія, чи багато жінок от саме долучились і чому ініціювали саме таку подію. Я насправді дуже була щаслива. Це був один з заходів, який я просто від початку до кінця з широко відкритими очима і вухами слухала і дивилась, тому що
Це, власне, організовано громадською організацією «Грінкубатор» за підтримки Європейського банку реконструкції і розвитку. Для того, аби показати сфери, для того, аби показати жінок, які в різних сферах чистих технологій реалізують проекти, як в Україні, так і на міжнародному рівні. Я була просто шалено здивована, яка кількість молодих, амбітних жінок просувають проекти, які ще там 10-15 років традиційно вважалися чоловічими. Це і сфера космічних технологій, це і суто побутові замінники, які просто ці проекти, ці стартапи, вони вже захопили світ. Це і електрокари, це і там проекти в сільхоз промисловості, так далі. І це було, звичайно, дуже надихаюче. Цей приклад, ці приклади показують, що жінки насправді можуть рухати дуже великі амбітні проекти, і для цього не потрібно бути чоловіком. Для цього просто потрібно хотіти змінити світ на краще. Так. Згодна з вами. Дякую вам, Рино, за те, що ви опікуєтесь такими важливими проблемами і екологію нашого регіону і взагалі України. Дуже дякую. Бажаю вам успіху у вашій роботі. Дякую. Я нагадаю, що всі випуски програми «Шах і мат» ви можете подивитись на сайті телеканалу «Відкритий» Open TV Media, YouTube-каналі, а також на офіційній сторінці телеканалу «Відкритий» у Facebook. На все добре!